На столичному Печерську напали на інспектора з паркування. Усе сталося біля магазину зброї на бульварі Лесі Українки. Момент конфлікту потрапив на відеореєстратор інспектора. Кадри оприлюднив київський міський голова Віталій Кличко. На них видно, як паркувальник заприскує нападників з балончика. Алло, Алін, срочно прийшли, мені варто нападають на мене тут. Конфлікт стався нібито через те, що відвідувачі магазину заїжджали на тротуар, що заборонено правилами дорожнього руху, бо ж це пішохідна зона. Ба більше, керівництво начебто зіпсувало обмежувальні стовпчики, які встановило місто. Як ви сюди заїхали? Як ви сюди заїхали? Вони ламають стовпчики. Стовпчики відкрутили і заїхали. Там стовпчики стояли. Не було стовпчиків. Я заїхав, не було стовпчиків. Вони їх зламали, ми їх постійно ремонтуємо, вони їх самі ламають. Навіщо ви сюди? Я не відкривав. Разом з тим, київський міський голова заявив, що через напад на інспектора вже звернувся до правоохоронців. Керівництво магазину перейшло межу і застосувало фізичну силу до інспектора під час виконання ним своїх службових обов'язків. І ми очікуємо на оперативне розслідування поліцією інциденту з нападом на інспектора з паркування. Однак у самому магазині знизують плечима. Мовляв, ніяких конфліктів не було, машини біля крамниці також не стоять. Біля території, отако від початку дому до кінця дому, отут не було взагалі нічого. Наступного дня після конфлікту машин на тротуарі біля магазину і дійсно не було. Але дивним чином неподалік стояв евакуатор. Не на камеру водій розповів, що біля магазину опинились не випадково, чергують, аби ніхто не висмикнув стовпчики. Заряджаємо їх нахуй. Сенсі. Сонце ми обійдемо. А, добре. То ви дивитесь, що їх ніхто не зруйнував? Так, так. У поліції ж зазначили, що дійсно до них зверталися щодо сутички біля магазину. Між інспектором з паркування та власником одного із магазинів виникла сварка, у результаті якої було застосовано сльозогінний газ. За цим фактом у поліції розпочато відразу два кримінальних провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини цієї ситуації.